Загроза ракетних обстрілів, сирени та атаки рашистами інфраструктури. Українці готуються до майбутньої зими в умовах війни. І вже називають найважчою за час незалежності нашої держави. Люди усвідомлюють, що ворог підступний і може залишити міста і села без комунальних вигод. Утім, тим, хто має план, боятися нема чого. Наш наступний матеріал із циклу «Маєш знати, як вижити» від нашого воєнкора Руслана Сміщука. Вітаю вас, моє ім'я Руслан Сміщук, я воєнкор і зараз не менше третини свого життя я проводжу в зоні бойових дій. Тож постійно спілкуюся з людьми, для яких виживання і головне, що виживання вдале – це повсякденні реалії. Сьогодні ми поговоримо про базіс, про фундамент виживання людини, про їжу. На моє переконання, зараз кожна людина і кожна родина зобов'язана мати запас їжі. Точніше, два різних запаси. Перший – це, так би мовити, стаціонарний домашній. Другий – на випадок екстреної евакуації. Така собі тривожна продовольча валізка. Це, як то кажуть, must have, те, що кожен має зробити. Зараз я вам розповім про домашній запас. А далі покажу приклад вдалої та раціональної продовольчої екстреної валізки. Ось так виглядає частина мого особистого продовольчого НЗ. Її можна умовно розділити на кілька складових. Перше – це, звісно ж, консерви. Поширена помилка. Люди запасають лише м'ясні консерви, типу тушонки, вочевидь, розраховуючи на якісь готові гарніри. Але треба розуміти, не факт, що у вас буде можливість їх приготувати. Особисто я б так радив формувати ваш запас консерв, щоб щонайменше тиждень чи два ви могли харчуватися лише ними. Тому тут потрібен мікс із білкових, м'ясних та рибних банок. І чим більший вибір, тим краще. А також із рослинних консерв, і домашніх, і промислових. І тут теж, чим більше різноманіття, тим краще. Йдемо далі. Обов'язково до переліку включіть олію, краще два види. Якусь рафіновану і духм'яну для салатів. Про доступні варіанти і важливість овочів я розкажу далі. Обов'язково крупи. І тут чим більша різноманітність, тим краще. Макарони, куди вже без них. Обов'язково згущенка і щось солоденьке. Чим більше вибір, тим краще. Крім того, добре, якщо будуть сублімовані продукти і продукти миттєвого приготування. А до них обов'язково щонайменше літровий термос. Також обов'язково майте запас солі та цукру, а ще вкрай бажано зробити запас хлібців. Тут чим більше і різноманітніше, тим краще. Ви маєте розуміти, хліба може не бути, можливості спекти якісь коржі теж. Та й навіть просто похромтіти хлібцем теж буває смачно. Овочі, причому саме ті, які ви можете споживати в сирому вигляді. Цибуля, морква і капуста в обсягах, яких вистачить щонайменше на кілька тижнів щоденного споживання. Вони нормально зберігаються без холодильника і з них можна робити прості, але дуже корисні салати. З мого власного досвіду, тиждень на консервах і любий, навіть самий простий салат із нарізаних чи натертих моркви та капусти, заправлений олією, сметаною чи навіть майонезом, перетворюється просто на топову страву. Тому завжди раджу мати ось таку або любу іншу ручну тертку. Крім того, обов'язково створіть запас яблук, груш чи інших доступних фруктів тривалого зберігання. Ще гарні овочі – коренеплоди, типу редьки та редисів. Ну і, звісно, ті овочі, які треба готувати. Її величність – картопля та буряк. Ще одна порада – навчіться квасити капусту. Це дуже просто. Якщо ви ніколи цього не робили, запитайте у родичів, друзів, знайдіть рецепт в інтернеті. Квашена капуста добре зберігається без холодильника, і вона дуже корисна. Зараз такий час, і це вже доведено практикою, що кожен має мати запас продовольства на випадок екстреної евакуації. Така собі тривожна продовольча валізка, маленька і мобільна, але яка здатна годувати вас декілька діб. Я попросив поділитися досвідом свою колегу Катерину Єрську. Вона пройшла пекло блокадного Маріуполя. І з тих пір така валізка завжди з нею.
Я намагалася взяти продукти, які займають якомога менше місця, але калорійні. Ось, наприклад, у мене це такі снеки, це асорті горіхів, родзинки. Тобто, ось якщо з'їсти ось такий пакетик, ви бачите, він досить великий, то їм просто можна наїстися за один раз, і ти не будеш почувати голод там 3-4 години. Також я вирішила економити місце. У мене тара в тарі. Тут м'ясний паштет і, здається, ще якийсь паштет. А у цій штуці, якщо мені трапиться, наприклад, гаряча вода, можна буде запарити ось таку лапшичку. Також у мене є арахісова паста. Це теж дуже калорійна їжа. Крім того, Катерина радить взяти із собою кілька важливих дрібничок. В мене є серветки вологі, сухі, тут чай, кава і все таке. І цю штуку також можна використовувати як чашку, випити самі або з кимось поділитися. Також у мене тут є рукавички на той випадок, якщо, наприклад, мені треба буде поїсти, а в мене будуть брудні руки, або там треба щось буде зробити, а мені треба буде чисті руки. І тут у мене ще є таке потайне відділення номер 2. Гранфуло, так, тут теж горішки, ще горішки, обов'язково шоколадка. Ну, тому що, ви знаєте, навіть викладачі Гаррі Поттера від дементорів рекомендували з'їсти солодке, тому що це швидкі вуглеводи, вони одразу змушують працювати наш мозок. Також усім цим я можу поділитися, тобто я можу будь-кому дати, наприклад, ось цей пакетик з горішками, так, і людина поїсть. І це стосується не тільки людей. Діти 11,5. Якщо у вас є домашні тварини, ви зобов'язані створити запас їжі і на них. Інакше це може перетворитися на велику проблему. Українці, які зараз живуть на самісінькій лінії фронту, часто діляться із пухнастиками останнім, що мають. Спасибо солдатам дають крупи, каші і каші. Плохо їдять, он я їх там. Що? Позвала, нічого не дають. Ось що радять ветеринари та практики. В першу чергу найкращий вибір – це сухі промислові корми. На що треба звертати, коли ви їх обираєте? Обов'язково дайте спробувати їх своїй кошці чи собаці, яка їх ще ніколи не їла. Якщо ваша тварина їсть постійно сухий корм, то ви закупаєте той корм, що вона постійно їсть. Якщо ніколи не їла, дайте їй, будь ласка, спробувати, щоб в період стресу ви були впевнені, що вона його їстиме. Бо навіть від звичної їжі під час вибухів, вистрілів, шуму багато тварин відмовляється від їжі. Крім того, варто пам'ятати, у разі необхідності собак кошачими кормами годувати можна, а от навпаки – ні. Також важливо дивитися на кінцеву дату корму і стан упаковки. Коли ви фасуєте ці корма для зберігання, не відкривайте пакети, краще залишити їх в тій самій заводській упаковці і розмістити десь у металевій або пластиковій посудині, щоб не добралися миші, криси і таке інше, не пошкодили цілісність упаковки. Таким чином можна створити запас на 2 роки, що ви можете бути впевнені, що ваша тварина має що їсти. Тож виживання зараз – це про кооперацію і об'єднання. Пілкуйтеся про своїх ближніх, пілкуйтеся про своїх сусідів. Дізнавайтеся, як працюють адміністрації та екстрені служби у вашому регіоні. Вони часто працюють у зоні активних бойових дій під обстрілами. Гуртом виживати легше. Якщо відчуваєте, що ви вже не витягуєте, не справляєтесь, евакуюйтеся. І лайфхак наостанок. Завжди майте різноманіття соусів. Вони, можливо, не дуже корисні і зловживати їми не треба, але в умовах монотонного раціону досить сильно виручають. Будьте живі та здорові!